тисячі слів – тисяча масок. Так, ми вирішили нагадати одеситам, що треба себе берегти і заодно запитати, що вони знають про штамп Дельта і про вакцинацію. Нова мутація старої болезні. А болезні чого? Ну, я так думаю, що цей ковід теж був коли-то давно, просто настільки його не афішировали, не говорили об этом. Більш небезпечний, ніж попередній. Ну, тому що він вражає, я чесно кажучи, я погано розуміюся, але вакцини, коронавак, наприклад, він просто на нього не діє. Ось, а Pfizer діє. Два уколи вже зробив, тому мені все одно. Я обеспечив себе, вот. А люди пускай думають, що це не шутки, а все-таки така річ, що вона вражає житті людини. А що таке Дельта? Знаємо. Буква латинського алфавіту. Альфа, бета, гамма, дельта. Ви прививались? Нет. А чому? Не було необхідності. Плануєте? Поки що нет. А чому? Не вижу необхідності. Тому що ми ще не определились. Як чип внедряють в чоловіка. І від цього люди немощні, больні і підконтрольні, немало вмирають. Які є вакцини? О, я не в курсі. Знаю, що їх около 5, але не в курсі. Не прививались? Ні, не прививався, переболів коронавірусом, але не прививався. А будете? Буду. Які є вакцини? Коронавак, а потім зараз Pfizer. А потім Moderna. Модера просто. Я говорю Moderna. Ну, ми привиті коронавак. Да. Коронавірус произошел искусственно. Его сделали специально определенная команда, группа людей, чтобы уничтожить население. И все. А зачем? Как? Для того, чтобы уменьшить количество людей на Земле. Скорее всего, передался от животного к человеку. Каким путем, ну, непонятно. Скорее всего, через немытые руки. Честно, я не могу корректно ответить. Я понимаю, что это, но корректно сформулировать не могу. А вы привиты? Нет, у меня есть противопоказания, к сожалению, но я бы хотел. Какие есть вакцины? Ну, корона, как его, сейчас скажу, их 4. Лера, как китайская называется? Я уже не помню. Хорошо. Ну, в общем, их 4. Что Дельта? Скажу сразу, я не знаю. Отвечаю. Это вы решили школу проверить? Ну... Моє мнение, я так понял, да? У червні в Україні виявили небезпечний штамп COVID-19 – Дельта. Міністерство охорони здоров'я вважає цей штамп серйозним викликом, бо він вже наробив чимало горя в Індії. Тепер Дельта стає домінантним різновидом COVID-19 у світі. Основні симптоми штаму Дельта – головний біль, біль у горлі, нежить, лихоманка. У разі появи перших симптомів респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарі або до контактного центру МОЗ за номером 0800 60 20 19. Міністерство здоров'я України нагадує дотримання 3 простих правил протиепідемічної безпеки – соціальної дистанції, носіння маски та користування санітайзером – рятує життя.